Телеканал КРТ представляє. Запитання до вас обох, пане Юрію, пане Кирило. На вашу думку, після, все одно, кожна пандемія, вона має свій початок, має завершення логічне, всі ми виздоровіємо, буде і вакцина винайдена, і буде кожний, як то кажуть, мати імунітет. Це стандартне, якби, після кожного грипу. І пережили курячий, там, свинячий, ебола і тому подібне. На вашу думку, що зміниться в Євросоюзі після пандемії? Що такого буде, що зараз ми не могли би навіть уявити? Ну як що, відцентрові рухи почнуться. Ми ж бачимо, ви вважаєте, що відновлять кордони? Що Шенген зникне? Я не виключаю, що його зараз вже призупинили, що це може розтягнутися на півроку, на рік. Так, що кордони будуть закриті для того, щоб боротися. А потім ми бачимо, що та ж, наприклад, Італія себе почуває ображеною країною. Тому що їм допомагає не Брюссель, а Китай. Так? Росія теж. Ну, так, теж. Тобто їм щось... Урсула фон дер Ляйен щось не дуже там хоче їхати в Мілан і щось там спасатися ситуація. Тому якраз, скоріше, це демонстрація, ну, що, напевно, Євросоюз також чекає політична криза. Так? Тобто, як такий глобальний проєкт, так, напевно, він буде переживати турбулентність, що ще раз підкреслить те, що там купа своїх власних проблем їм точно не до розширення у вигляді України. Ну, але ж і будемо говорити про те, що, власне, ну, такий демократичний союз, яким є європейський, власне, союз, звичайно, він більш, ну, більш такий схильний до криз. А я впевнений, що Європейський Союз цієї кризи, так, дійсно, відцентрові якісь реакції почнуться. І якщо Брюссель зуміє провести реформи в Євросоюзі, я маю на увазі переглянути, власне, те, що там вибудовано всередині, бо і самі європейці говорять про те, що вони забюрократизували цей союз. І, відповідно, він не є такий мобільний, яким повинен бути. І те, що дійсно у Європейського Союзу перспектива залишитись, лежить тільки в одному. Вони будуть шукати шляхи, яким чином його переформатувати або яким чином його реформувати. Інакше ми ж розуміємо, що забюрократизовані системи, вони, ну, як шкафи, голосно падають і шумлять. Уявімо, шановні, угода про асоціацію. 13-й рік, 26 жовтня. Якби ми тоді знали... Чи хтось би хоча б один якийсь вийшов би тоді на Євромайдан, чи як тоді назвали, Революція Гідності? Чи слухали б вони цих так званих лідерів? Та хто там тоді був? Кличко, Тягнибок, Турчинов, Яценюк. Чи слухали б вони їх тоді, коли б знали, чим це обернеться? Навіть зараз ми показуємо своє євроустремління, при тому всьому, що нас Європа чітко показує, що вона нас не хоче. НАТО устремління теж НАТО каже, що вона нас не хоче. Ну, ніхто і... так не казав, насправді, що нас хтось не хоче. Ну, НАТО чітко сказали, що... поки Угорщина сказала, що найближчі 20 Угорщина, років... Угорщина, окремі країни так. А на рахунок того, що на Майдані от, обіцяли і що люди почули, так не Європейський Союз на Майдані обіцяли. Ми повинні розуміти, що Україна – це держава, в якій 30 років ведеться, знаєте, дві таких великих ідеологічних або ідейних боротьби. Куди нам рухатися і де нам бути? Чи бути в європейській цивілізації, неважливо, як вона там називається, Європейський Союз, я не знаю, там Балто-Чорноморський Союз, як хочете його там називайте, про що ми говоримо. Тобто Україна де? Україна – це Європа чи Україна – це Росія? Згадаємо Леоніда Даниловича Кучму, який написав, що Україна – не Росія. Ні, я просто... Тобто ми я глобально знаю, так, маємо розуміти, що ця боротьба, вона є і вона буде продовжуватись. Дай Бог, щоб вона ця боротьба продовжувалась, пане на Юрію, екранах телевізорів одне, і між експертами. Не вводьте в оману, бо тому що ми вже перепробували всіх. Всі були в нас проросійські президенти, проамериканські президенти. Зараз вибрали просто свого парня, колишнього Коловуна з 95-го кварталу. Він якби найближчий до типажу українця, такого хохла Салоїда. І ми зараз бачимо, що ніхто не хоче визнати, що отака видна особливість людської психіки, що ніхто не хоче визнати, що він лоханувся, і ніхто не хоче, я перепрошую, таку обсценну лексику, називати себе, уявляти себе лохом.